Witamy wszystkie rodziny, które przyjechały do nas z Ukrainy. Witajmy wszystkie семьи, które przyjechali do nas z Ukrainy. Jesteśmy bardzo na was otwarci. My otwarci dla was. Jesteście w różnych rodzinach, w różnych miejscach Wrocławia. Wy w różnych miejscach, w różnych rodzinach Wrocławia. I te rodziny służą wam pomocą. Сім'ї, ці родини, вони допомагають вам. Наша спільнота Халелуя. Наша спільнота Халелуя. Хоче вам служити своєю допомогою на різних етапах. Ми допомагаємо вам на різних етапах. Dlatego перша і найважніша справа є то вироблення документів. І першим важливим етапом це є документи, які ви мусите мати тут на території Польщі. Так, перше то є то, щоб ви мали паспорт і печатку побуту в Польщі. Перше це паспорт і печать, котра мусить бути у вас, коли ви проходили кордон. Так, і дуже важливо є потім, щоб виробити собі польський PESEL. І дуже важливо зробити PESEL. Teraz możesz wytłumaczyć, co to jest ten PESEL i do czego służy. PESEL to jest po typu identyfikatora. Тобто це не пов'язано з статусом uchodźca. Кош це допомагає, щоб ви мали гроші. 500 плюс, так? Так. Так, і різні інші świadczenia. Które rząd polski przygotowuje właśnie dla was. Тобто, будь ласка, не бійтесь, зробити PESEL необхідно на території Польщі. Ніхто вас не хоче ображати, бо що забирати, всі вам допомагають. І аби у вас не було проблем з працею і все було нормально, будь ласка, зробіть цей PESEL. Так є. Poza tym bardzo serdecznie was zapraszamy do naszej takiej spiżarni, w której możecie wziąć żywność, jedzenie, jak również kosmetyki, różne artykuły chemiczne oraz odzież. I my zapraszamy was do takiego punktu, gdzie wy możecie wziąć wszystko необхідне dla was. Ten punkt będzie czynny w czwartek od godziny 18 i w niedzielę od godziny mniej więcej 13 po naszej mszy. Цей пункт буде відкритий в четвер від години 18 і в неділю від години 13. Tak, zapraszamy was bardzo serdecznie, a jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to pytajcie się w swoich rodzin. Ми сердечно вас запрошуємо. Якщо ви матимете якісь питання, будь ласка, не соромтесь і питайте їх у своїх родин. Чуйте się tu dobrze. Wiem, że jest trudny czas, ale wiem, że Pan Bóg nie zostawił was i Ukrainy. Тримайтеся. Ми з вами і Бог з вами. Так, і niech ta nadzieja, że dobro zawsze zwycięża, niech będzie w waszych sercach. Нехай надія завжди палає в ваших серцях. Ми теж віримо, і ми з вами. Нехай Пан Бог вам благословить. Нехай Пан Бог благословить вас.